Я вважаю, що наші Збройні Сили України сміливі, тому що вони віддають свої життя раді нас, щоб ми могли сходити в школу, щоб ми могли сидіти на уроках, щоб над нашими головами не літали бомби, ракети, самоліти. Вони захищають нас і віддають свої життя. Я вважаю, що наші Збройні Сили України дуже хоробрі і та сміливі. Я думаю, тому що вони добровільно йдуть на фронт і можуть віддати своє життя за інших людей, за зовсім інших дітей, не за своїх рідних. Вони найкрутіші, тому що вони нас захищають, допомагають нам і роблять нас сильнішими. Збройні Сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу і служать рідному народу. Дорогі наші захисники, я вітаю вас з вашим святом від усього серця. Дякую, що ви нас захищаєте. Я бажаю вам мужності, віри в перемогу і міцного здоров'я. Ходили влітку по дзвінкій росі, чарівні квіти ми у полі рвали. Плили віночки у літні дні ясні, а про війну ми навіть і не знали. Співали гарні та дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш край проклята, гримлять снаряди, дибляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати, молюсь, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати, живий татусю, рідний, дорогий. Я так люблю тебе, не розказати, про тебе думаю і бачу уві сні. Вернись додому, і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні. Я бажаю, щоб всі наші захисники з перемогою повернулися додому. Дякую вам, що нас захищаєте.